Всім привіт! Моє ім'я Вікторія, і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Розпочинаю свої нові вишивальні будні і хочу показати вам свої просування, які в мене сталися з минулого відео. Тому що я декілька днів не знімала, але, звичайно, вишивала. І вишивала, як ви можете здогадатися, ось цей чобіточок, свій поточний процес. Хотів сказати, він в мене єдиний, але ні, я ще вишиваю зайку від Улянки. Ось таку гарненьку. І зараз вам також покажу, що в мене там навишивалося. Небагато, але все-таки якийсь результат є. Що ж, давайте дивитися, що в мене вийшло в цьому чобіточку. Ось такий результат я очікую наприкінці цього процесу. І ось що є в мене на даний момент. Дуже гарно виходить, надзвичайно. Я рада, що розпочала цей процес. Він настільки простий, настільки гарний і вишивається з превеликим задоволенням. Ви подивіться на оце білченя, яке воно маленьке, маленьке, гарненьке. Я просто в великому-великому захваті від нього. Так, на даний момент в мене тут уже вишито. Давайте подивимося уважніше. Якщо вірити статистиці, в мене тут вишито 28,5%, і це 8115 хрестиків. Залишилося дуже багато, більше 20 тисяч, але нічого, працюю, і потрошку-потрошку цей дизайн, звичайно, в мене прийде свого логічного завершення. Зараз тут мені ще ось трошечки залишилось ось тут збоку вишити, іде тут уже хутро оленя. І отак от трошечки, і піде вже на звуження дизайн ось тут. Але тут також багато напівхреста, я думаю, швиденько вишиться, а тут доведеться попрацювати, бо тут йде хрестик, також там багатько бекстіча на хутрі, ось оленя, бачите, який імітує його волосинки, так, от шерстинки. І тут, звичайно, буду вишивати ось сам тулуб сніговика. Тут ось взагалі ділянка не зашивається. Ну, потроху-потроху так і дійдемо до самого цікавенького. Мене дуже цікавий ось цей елемент, коли я вишивала. І далі хочеться вже дійти до капелюха сніговика. Мені здається, там також дуже цікаво буде вишивати. От. Що ж, це поки що все на цей момент, що я хотіла вам розказати. Більше мені поки що нема чого сказати по цьому дизайну, крім того, що дуже цікаво та легко вишивається. Так, ну давайте не буду поки що чого вбирати і одразу покажу вам, що у мене тут вишивається в моєму зайчику від Уляни. У мене тут навіть голочка закріплена, але не дошита. Бачите, вишито небагато, це 18%. Вишиті ніжки, вже й бексіща там зробила одразу. Почала ось сукню, вишила її. І залишилось вишити так, основну частину, але я вже, бачите, ось розпочала вишивати саме пальто. Не знаю, що це в неї таке, чи це сукня така в неї. Ну, щось почала вишивати, верхній одяг. От. І потрошку вишивається. А беру не часто, так, знаєте, на кухні, коли сиджу, чекаю там приготування якоїсь страви, так, то беру і вишиваю оце зайченятко потрошки. Ну, а поки що не можу відволіктися від процесу з чобітком. Просто мене так захопив. Я думала, буду візьму ось цю зайку саме для того, щоб відволіктись від процесу, так. Але, знаєте, не можу себе від нього відірвати. І поки такий стан, так, поки такі відчуття, я не буду цьому перешкоджати. Хай вишивається, поки є натхнення. А якщо натхнення трішки зменшиться, то вже буду тоді переключатися. Але зараз хочеться вишивати, вишивати і вишивати. От зараз дозніму вам цей кусочок відео і одразу побіжу вишивати. Thank you.
спішу записати вам шматочок відео, поки хоч якесь світло з віконця є. У нас почали дуже часто вимикати світло, і встигнути щось зазняти дуже складно. Але все-таки намагаюсь вам щось показати. Не повірите, а може повірите, звичайно, це так. Шуткую, в мене вже майже 40%, там трішечки не вистачає. Дивіться, яка краса. Сьогодні в мене 16 січня. Намагаюсь хоч колись дати казати. Складно мені це дається, забуваю, але все-таки. І ось така частина від всього чобіточка в мене вже вишита. Далі хочу піти вишивати ось довишиваю трішки хутро оленя і хочу вишити ось цю стрічку. Ну і потім далі буду вже підніматися, вишивати. Ну, ось давайте вже менше дивитися на схему і дивитися на те, що вишито. Дивіться, яка краса, як гарно виглядає. Мені дуже подобається. Оце, ну, білочку, мабуть, ви вже бачили, але не можу сказати ще раз, яка вона гарна, яка вона миленька. І дуже-дуже мені подобається. Як я і казала, бачите, я зашила всі незашиті ділянки, які повинні були бути в схемі, ось тут в тулубі сніговичка. І так мені, звичайно, подобається набагато більше, ніж якби там було незашите місце. Ну, про це я вам вже кажу. Якщо чесно, як бачите, сказати мені чогось нового немає для вас по цій роботі. Тож, ну, що тут казати? Хрестики як хрестики, напівхрестики як напівхрестики, ніяких проблем, вишивається легко, швидко і в задоволення. До речі, дивилася відео, і якраз воно мені стало в нагоді, Галі Агієвої. Вона розповідала про метод, як вишивати багато напівхреста, щоб воно не задвоїло, щоб воно такими лініями не було, потім не полосило. І якраз я вишивала цим методом, якраз я розпочала тут білим вишивати, білим, блакитним ось тут на самому тулубі сніговика. І як бачите, ніяких полосочок немає, нічого, все дуже гарно виглядає, рівненько, як єдине полотно. Тож метод дієвий. Дуже дякую тобі, Галю, якщо будеш дивитися це відео. І залюбки використовувала, вишивала і отримала задоволення. Дуже легко, швидко. Раніше я для того, щоб воно так не полосило, я використовувала інший метод. Я кожен рядочок розпочинала з одного боку і вишивала, потім закріпляла, знову тут закріплялась, розпочинала, вишивала. Але це зручно, коли ти вишиваєш якісь, ну, такі довгі ділянки. А якщо тут, наприклад, невеличкі ділянки, то, звичайно, цей метод, що Галя вигадала, так, дуже-дуже дієвий і класний. Тож, я залишу посилання на відео Галі цього методу, проходьте, дивіться, і я думаю, що вам також знадобиться цей метод, якщо ви хочете, щоб ваші роботи виглядали гарно, охайно і приносили вам задоволення. Тож, щиро рекомендую. А от, ну, я піду далі вишивати, звичайно, буду продовжувати, як я казала, вишивати далі і насолоджуватись процесом. Зайку я трішки вишивала, але там, чесно, нема чого показувати, тому не буду вам показувати зараз її, тому що, ну, показувати 10 хрестиків якихось, ну, я не бачу в тому сенсу. Буду зараз перемотувати тканину нижче, для того, щоб було зручніше вишивати, щоб не доводило сюди зверх тягнутися. Ну, поки не перемотувала, хотіла вам показати. Що ж, іду вишивати і зустрінемось через секундочку. Сьогодні в мене вже 19 січня, і буду знімати заключне включення в цьому відео з вишивкою, так? Якось останні дні взагалі не вишивала, ну, я думаю, ви всі розумієте, чому. Не було ні настрою, ні сили якось. Потрошку, звичайно, вишивала, там буквально, знаєте, там 10 хрестиків, там 20 хрестиків, і ото і все.
Тому за ось ці минулий раз, мабуть, вам чи 15-го, чи 16-го числа знімала включення, то там були гарні просування. Зараз ну, невеличкі просування. Всього лише, як я вам казала, збираюсь дошити частину хутра і шматок ось цієї стрічки. Це все, що я навишивала. І не було ні бажання, ні сил вишивати, і часу також. Займалася іншими справами. І навіть не хотіла збиратись за вишивку. Тому ось тут трішки повишивала. І вчора ввечері далі покажу вам, який я процес трохи повишивала, там небагато. Далі плани по цьому процесу ті ж самі. І довишити цю стрічку, яка сюди йде вверх. Могли ви бачити в минулих включеннях, так. А далі вже вишивати голову Олені. Буду вишивати, буду показувати, звичайно, буду з вами ділитися. Давайте трохи подивимось поближче, що в мене тут навишивалось. Бачите, поблискує так металік гарненько. Ось така краса. Мені дуже подобається, як виходить. Я в захваті від цієї вишивки, повторюю вже мільйонний раз вам, мабуть. Не втомлююсь повторювати, так, того що. Якщо це так і є, то чому б і не похвалити так цей процес, чому б не розказати про те, який він чудовий. Так, це те, що могла сказати вам по цьому процесу. І далі, нарешті мені прийшли нитки. Прийшов мені металік. Ті, хто зі мною давно вже, так, пам'ятають мою цю епопею з Янголом. Не Янголом, Боже, з кельтською дівчинкою від Lavender and Lace, Дух Різдва я її називаю. Не могла закінчити, тому що замовила оцей металік, і дуже-дуже довго він мені йшов, і нарешті ось воно до мене дійшло. Прийшла мені ця ниточка Treasure Braid від Rainbow Gallery в кольорі PB01. Замовила я три бобінки, третю вже взяла в роботу. Може, дівчатка, я їх ніколи не тримала в руках, цей металік. І як же його тут мало, подивіться, просто. Я чесно почала вишивати, я зараз покажу вам, що я вишила, що в мене там залишилось на третій бобінці. І я з великою підозрою дивлюся, і великим острахом на те, що мені не вистачить у цих трьох бобінок. Тут виходить майже по 23 метра. Тобто в підсумку це 67 десь так, 60, майже, мабуть, 68 метрів. Мені по кростіч-сазі потрібно 62 метри цього. Я так, знаєте, коли купувала, думаю, ну, точно вистачить. Але зараз я дивлюся, і щось мені закрадаються великі сумніви. Добре, що я в наступних посилках там для магазину свого замовила декілька бобінок такого на продаж металіку. То якщо не вистачить, то я візьму ще собі одну бобінку таку, але дуже буду сподіватися, що мені вистачить. Так, зараз буду намагатися якось вам показати, бо рама дуже велика, і в кадрі вона сюди взагалі не війде. Тож візьму телефон в руки і буду вам показувати. Ось ця моя красуня. Як бачите, я одягла її на велику-велику раму. Тут зверху, звичайно, трошки довелося закрутити, але там якраз так доходить, що бісер не попадає під закрутку, так оцю. Потім буду перемотувати вниз, щоб я не знаю, як я буду доверху до самого тягнутися. Це в мене сама-сама велика рама від Арабески. І ось, як бачите, я вже вишиваю. Ну, зараз на просвіт якось не дуже навіть ця робота виглядає, але вона дуже гарна, дуже яскрава. І як бачите, ось такий шматочок в мене вишитий. Це я вчора повишивала. Вишивалась навіть дуже нудно. Чому? Тому що вишивається, ну, звичайно, ти просто сидиш без схеми і зашиваєш. Отак, я дуже люблю вишивці саме підрахунки. Я люблю щось там відраховувати. Ага, сюди три хрестика, сюди п'ять хрестиків, вліво, вправо, вверх. І отак, знаєте, щось сидиш там, рахуєш, щось замальовуєш в схемі. І це цікаво. А коли просто потрібно так сидіти, без схеми, просто зашивати, і мене це вганяє в сон. Ой, дивлюся зараз під цим світлом, така тканина, яка, знаєте, як мішок якийсь. От, а насправді дуже ж гарний колір цієї тканини, вона набагато тепліша по своєму кольору. Ну, звичайно, виглядає якось більш презентабельно. Ну, на камеру так, нічого не зробиш.
Тож, так, вишиваю, вже отут манжету вишила на платі і ось тут почала вишивати. Потім металік буде по ось цим Ботка. візерунком, але я вирішила, що спочатку зашию подол сукні і потім вже буду цим візерунки вишивати. Покажу вам поближче. Вибачаюсь, якщо ви бачите котячу шерсть, так, вже не стала прибирати, її буду вже проходитись липким валиком, коли завершу роботу. Зараз хочу показати вам хрестики, як виходять. Ось такі хрестички, вишиваю в одну ниточку, закріпляю ниточку ось так вузликом біля вушка в голочці, так, і вишиваю. Нитка не псується тим самим, лише от і манюсінький хвостик псується, і тут такий залишок і залишається. Тим самим не псується нитка, ну, вона не потрібно викидати великі шматки. Так, що я вам хочу сказати по ціниці? Я дуже переймалася, тому що я ніколи не вишивала цією ниткою, і мені було, знаєте, лячно, як воно буде. Може, мені цей металік не сподобається, але, дівчата, мені цим металіком приємніше вишивати навіть, ніж ниточкою моліне. Він такий м'якенький, такий класний, так гарно лягає, так гарно ним вишивати. Я просто в величезному захваті. Тож, я всім від душі рекомендую цю нитку, цю красу. От, і обов'язково беріть, купуйте і вишивайте. Не мучайтесь з тим металіком від DMC. Цей металік краще навіть, ніж крейник. Набагато, от чесно, набагато. Я вишивала і крейником, нормально вишивається, але я не скажу, щоб я в захваті була, а тут реально дуже-дуже класна нитка. Так, і як ви бачите, вишита в мене ось така невеличка частина, і ось уже в мене тут появились такі залисини, можна сказати, на цій ниточці. Ну так, її тут ще немало, але я дуже переймаю, що мені не вистачить. Тож економлю як можу, от, і сподіваюсь, що вистачить мені ниточки, і я зможу завершити вже нарешті цю роботу. Дуже гарно виходить, дуже мені подобається. Я просто в величезному захваті від цієї дівчинки, від цієї схеми. Звичайно, камера вам зараз не передає і половини тої краси, що я бачу очима. Бісер блистить, бісер переливається. Металізована ниточка також дуже гарно виглядає, дуже гарно поблискує. Тут зараз ви взагалі нічого не бачите, лише просто як наче тут жовтою ниткою вишито. Але ж воно так гарно, я не можу, просто така краса. Якщо знаєте, так в розфокусі трішки подивитися, воно так все блищить. Просто неймовірно. Що ж, я буду вишивати, звичайно, далі продовжуватись і буду сподіватися, що в найближчі декілька днів я завершу цю роботу і вже буду показувати вам готову роботу в моїх наступних відео. Швиденько хочу зазняти для вас невеличке включення з маленькою посилочкою, яка до мене прийшла, і одразу буду пакувати і вже відправляти те, що дівчатка придбали. Не забувайте підписуватися на мою сторіночку в Instagram з моїм магазинчиком. Так, перше я покажу вам ось такі два набори від Mill Hill. Придбала я. Це був один лот. От, дуже гарні сюжетики. Ось такий. Бачите, тут така трилогія. Тут в цій серії йде. Так, Лука називається, так, і ще є Янгол, і ось такий. Так, зараз прочитаємо. Бенджамін. Так, Янгол Глорія. І ось такий гарний зимовий пейзаж з поштовою скринькою. Тут такий гарний гудзик. Бачите, навіть охайно розмальований, таке сертенько з гілочками якимось, бісерочок, ниточки. І ось ще, що входить в цю серію зимову. Дуже гарні наборчики. Щодо цього я дуже довго роздумувала, чи собі його залишити, чи на продаж, але все-таки вирішила викласти на продаж. Якщо ви чуєте, що хтось тут чавкає, це мої котики вирішили поснідати. І ось такий наборчик, але це на замовлення приїхав, придбала його на eBay. Зараз такий набір дуже-дуже складно знайти, його майже ніде немає в продажу. І ось мені пощастило знайти такий для дівчинки, яка в мене замовляла. Ось такий
Гарбузик гарненький. Чогось дуже зараз, ну не знаю, рідко він зустрічається взагалі. Ну, я помітила, що деякі набори від Мілхіл, хоча там, ну, немає, знаєте, ніяких. Часто бувають такі набори, в яких якісь елементи, наприклад, там від Сваровські, да, вони там зняті з виробництва і набори ці потім складно знайти. А тут, ну, наче їхній звичайний гудзик, ну, нічого такого, звичайні нитки, звичайний бісер, але чомусь перестали комплектувати. Ну, я не знаю, чи зняли з виробництва, чи може це тимчасово, але факт залишається фактом, що його зараз немає. А далі ось такий набір. Цей вже точно знятий з виробництва. Це набір від Sunset, серія Jiffy. Ну, але це Dimensions. Всі ми знаємо, цей наборчик вишивається на прикмету, так, от, і дуже рідко зараз можна його зустріти. Дуже гарний набір, тут в набір входить як металізована ниточка така золота, так ось і такі стрічки від Крейнік. Вишиваються ними ось тут крильця у янголяток, а називається набір майже ідеальний. Ось такий гарненький сюжет і пощастило мені знайти в продажу такий набір. Він відкритий, а от, але там все на місці, все, що потрібно, і можна вишити таку гарну роботу. А потім ось такий набір. Це також Dimensions, але із серії Creative Accent. Ось така гарна дівчинка, тема дикого заходу, моя улюблена, я обожнюю цю тематику. Поки в мене самої нема такого набору, але я впевнена, в майбутньому обов'язково з'явиться. А от, я не знаю, це у нас хто це, що це за такі, а що це за тварини? Пуми, мабуть, або рисі, я не розбираюсь в цьому, а от, але такі гарненькі, дивіться так, гордо лежить, дивиться величінь, і ось такі ниточки, тканинка, там, звичайно, схемка є, ось така гарна картина буде. Так, наступний набір – це банер від Dimensions також. Ну, мені здається, в мене цього разу всі набори від Dimensions приїхали, окрім оцих перших, що Мілхіл. Ось такий банер з Сантою, Santa's Watching. Так, 99-й рік, також він знятий з виробництва. Мені здається, зараз всі банери з такої серії, ось з такою стрічкою вже готовою зняти з виробництва, зараз немає. Зараз випускається лише з кардиналом. І, якщо не помиляюсь, 4 сезонних банера, але вони там трішки з іншого формату. І мені там здається, вони серії міні. А ось такі величенькі зараз не випускаються. Тут в набір входить цей тримач. От. Такий гарненький він, з таким серденьком, а ниточки. Цей набір, він, ось як я дивлюся, він не відкритий, але чомусь зверху запакований ще в одну упаковку. Ну, я не стала її знімати, але так, знаєте, коли так придивляться, то набір не відкритий. Там всередині видно, що ще одна упаковка. Не знаю, на що його упакували ще один пакетик, ну, вже є як є. Тож, отакий банер є з Сантою. А, так, далі. Далі покажу вам книжечку. А це книжка від Мілхіл. Мені прийшло цього разу 4 таких книжки, але поки вони їхали, вони всі заброньовані. Зараз дівчаткам написала, чекаю відповіді. А якщо всі підтвердять свою бронь, то, звичайно, не буде в наявності. От, але до мене ще їдуть такі книжки. Тому, дівчатка, якщо ви хочете придбати, пишіть мені в дірект, я для вас забронюю, і як вони прийдуть, я вам напишу. Їде ще до мене таких 4 книжки. Ось такі гарні книжечки з багатьма дизайнами від Мілхіл, дуже вони гарні. Я минулого разу вам трішки гортала цю книжку, але я думаю, ну, всі знають цю книжку. Багато вже хто, у багатьох вже вона є, ця книжка. От. Ну, такі класні дизайни тут різні. І невеличкі так, картини, і в подушечки можна оформлювати, і гольнички, і ось такі семплери різні. Ось такі скриньки можна оформлювати. Ну, тобто дуже багато всього різного. І є ось такі гарнюні книжки. Вони 1999 року випуска. Я не знаю, чи були інші тиражі. От. Але тут написано в книжці, що 1999 року.
Так, ще два наборчики від Dimensions приїхав. Ось такий набір. Я вже привозила такий наборчик, і дуже багато дівчаток за нього питало, тож вирішила ще один придбати. Ось його назва, артикул. І ось такий яскравий віночок, так можна сказати. Ну, це не віночок, просто квітки з колібрі. І тут такі, подивіться, соковиті, гарні кольори. Чорна основа, і мені здається, вишити буде просто щось неймовірне, тому що свого досвіду, та, вишивка на чорній основі будь-якими ниточками робить їх набагато яскравішими, більш такими соковитими. Вони і так тут дуже яскраві, а на чорному фоні так взагалі буде просто щось неймовірне. А якщо ще, не знаю, не можна в колібрі додати блендінг філемент, да, от мені здається, буде дуже класно. Сюди ось на серединки можна додати бісерочка золотого замість ось цих жовтих хрестиків. І мені здається, буде дуже щось таке гарне, прекрасне і чудове. Так, ну, я вже розмріялась. Так, щось я думаю, скоро і мені буде потрібен цей дизайн, бо я вже, так знаєте, і то про нього подумала, і вже він в моїй голові заграв просто якимись іншими барвами, і я думаю, що може мені дуже потрібен. Так, ось такий набір. Також це останній наборчик, який я вам покажу в цьому включенні. Доволі рідкісний набір. Не в плані, що його тяжко знайти в продажу, а в плані того, що я не бачила його відшивів. Якщо чесно, жодного. І я, мені здається, взагалі ось, я перед цим також продавала такий набір. І тоді я взагалі вперше побачила цей дизайн. Він мене дуже вразив, дуже такий, знаєте, гарний, атмосферний. Дуже красиві тут кольори, подивіться, які ніжні йдуть. Такі, знаєте, багато таких якихось пастельних відтінків. Є яскраві такі, як, наприклад, цей фіолетовий або блакитний, але більшість така, знаєте, спокійна гама. От, і, ну, мені здається, буде дуже щось гарне, дуже таке незвичне. Тому що, ну, у Dimensions у них небагато сюжетів ось таких, саме в вигляді колажу якогось. Але мені подобається такий стиль вишивці. Я ще нічого не вишивала, але обов'язково хотілося б щось таке спробувати. Ось артикул набору, кому цікаво, назва. І сподіваюся, наборчик знайде свою власницю і принесе їй багато-багато задоволення. Нещодавно я вишивала такий набір. Ось такі 9 чудових іграшок. Ось назва, точніше артикул набору, назва. Такий чудовий набір, дуже він класний, гарний. Додам вам на екран фотографію моїх уже готових таких іграшок. І от одна з моїх підписниць замовила такий наборчик, я для неї знайшла. Тут у нас йде, бачите, пластикова канва. І ось такий великий пучечок ниточок, тому що вишивається все в 3 нитки. Дуже мені сподобався процес з цим наборчиком, дуже-дуже задоволена також результатом. Далі покажу вам, ось така схема до мене приїхала. Таке гарне янголятко, дуже такий симпатичний, незвичний, такий дивний, не дивний, а дивовижний янгол. Так буде правильніше. Це лише схема без матеріалів. От. Ось така краса. Звичайно, я думаю, можна тут додати якихось прикрас, і металіку, і бісеру, і буде взагалі дуже-дуже гарно. Так, наступний набір. Це не вишивка, це шиття з фетру та бавовни. Дуже цікавий, дуже класний набір. Подивіться поближче. Ось ці листочки, ось ця тканинка. Ось це все входить в набір і можна створити таку красу. Як бачите, ось ці листочки, ось ці кукурузки. Як бачите, вони лежать тут. Також воно шиється все. Ну, тут все є в наборі для створення такої краси. Ось сама тканинка для того, щоб от спереду ці тиковки оформляти. Мені дуже сподобався цей набір. Ну, так як я і шиття не сумісні речі, тому, звичайно, для себе його не придбала, а от для свого магазинчику привезла. І може вам сподобається. Це набір від Dimensions.
Ось його назва, артикул, кому цікаво. І ось така краса вийде. Такий гарний осінній декор, осінній, хеллоуінський. І там уже як забажаєте. Так, ось такий набір. Це такий семплер. Так, ну, знаєте, старовинному стилі. Така корзинка з фруктами різними. Алфавіт, ну це як завжди в семплерах, так. І що цікаво, цей набір іде в складі вже льон, іде основано, нічого не потрібно заміняти, береш і вишиваєш. Подивіться, які яскраві ниточки, тож семплер вийде яскравіше, ніж ми бачимо на обкладинці. Так, ось назва, артикул, кому цікаво, це якийсь Вілінсбург, але дуже відомий автор – це Ельза Вільямс. Є як бренд просто Ельза Вільямс, також вона як автор була, її набор від Heritage. І от якийсь Вілінсбург, я такого ще наборчику не бачила, такої марки, точніше, але ось побачила цей набір на eBay і не змогла пройти повз, тому придбала його для свого магазину. Так, ось такий набірчик, це приїхав під замовлення для моєї подружки Катюши. Я вже не раз розказувала, що в неї чоловік мисливець, і вона дуже полюбляє набори на таку тематику вишивати. Тож приїхав для неї ще ось такий фазанчик. Це набір від Dimensions. Ось такі ниточки яскраві, і буде така класна робота. Далі приїхали ще в мене дві, ну, ось таких кицьки. Мене запитали дівчата, в чому різниця, що тут чорна упаковка, а тут біла. Ніякої, дівчатка, різниці немає. Це один і той же набір, просто випускався він в різні часи, тому з часом упаковка змінилася. Ну, як в Dimensions, наприклад, також були чорні упаковки, зараз випускають білі. Так же само і буцили. Були чорненькі, потім стали випускати ось такі біленькі. Тому різниці ніякої немає. А ще є набір під артиклом 45715, якщо я не помиляюсь. Той же самий котик, але він йде в такій пластиковій упаковці, як Dimensions Gold, але також наборчик маленький, такий невеличкий, але в пластику. Ну, там також ніякої різниці немає. Є ще такі набори, де, якщо є тут жовта позначка і написано DMC, то там ниточками DMC комплектуються, а тут же у буцили йдуть ниточки їхнього виробництва. От, але існують ще такі набори, де є ось помітка, що ниточки DMC. А так, далі покажу вам цілий такий лот великий до мене прийшов. Там було дуже багато наборів різних, невеличких. Звичайно, я, як завжди, купувала цей лот заради якогось одного-двох наборів. Але, знаєте, коли набори приїхали, я почала їх роздивлятися і виявила, що і інші набори також доволі цікаві. І зараз будемо з вами розглядати. Тут реально ціла купа наборів різних. Маленькі різноманітні наборчики. Так, був ось такий набір. Це вишивка стрічками. Тут йдуть шовкові стрічки в наборі. І знаєте, з одного боку дивишся такий, ну, неприглядний сюжет, да, що тут цікавого. Але, якщо роздивитися набір, тут йде в наборі, ось, по-перше, це відерце, так, ось, яке пришивається, йдуть гудзики, йдуть шовкові стрічки, йдуть ниточки муліне. Тобто, є все для того, щоб зробити ось таку гарну і дуже цікаву роботу. Тож, отакий наборчик. Потім 4 ось таких набори, вони начебто з однієї серії, але ну, різні по своєму дизайну. Ось такий набір, його можна, до речі, вишити в формі якоїсь такої невеличкої подушечки. Бачите, йде 16,5 на 16,5 см, але це в нас 14 каунт. Якщо, наприклад, взяти 36-й льон, так, або там, ну, хоча б 32-й, можна вишити ось таку чудову подушечку. Можна щось всерединці інше вишити, не обов'язково вишивати цей надпис. Але подивіться, які гарні кольори, такі насичені, цікаві, гарне таке різдвяне поєднання. І ось можна вишити таку гарну якусь, знаєте, подушечку і прикрашати нею свою оселю на Новий рік. Так, такий дизайн.
Потім ось така мила вишивка. Дуже така гарна ідея, так? Можна, наприклад, вишити і подарувати бабусі з дідусем. Я думаю, будуть раді такому подарунку з фотографіями онуків. І я думаю, для них це буде чудовий подарунок. От також входять ниточки, канва. І це в нас 18-й каунт. І буде по розмірам. Так, не бачу, де розміри. Ага, ось тут. 16 на 11 сантиметрів. Спочатку я думала, що Holiday Time – це Dimensions. Тому що, наприклад, ось такі набори. Це, як бачите, написано Dimensions. Але ось ці набори – це Leisure Arts. Тобто я так зрозуміла, що під оцією маркою Holiday Time випускались набори від різних виробників. Тут бачите, це взагалі дизайн For The Needle, але те ж саме Leisure Arts, як ось ці набори Holiday Time. Так, щось я тут збилася з думки, так що ось такий набор. Ось такі чудові малята, які катаються на ковзанах. Цей наборчик можна придбати для дітей. Я думаю, дитині буде цікаво таке вишивати. Тут навіть металізована ниточка є. Так, дизайн такий дуже примітивний, простенький, але для дітей те, що потрібно. І останній набор такий з цієї серії, так, це ось такий дизайн. Тут уже в нас, бачите, і металіку багато йде, і золотистий, і отака ниточка, як Blending Filament 0,32. Ну і такий дизайн вже поскладніший, мені здається. Тут я бачу 3 четверті хрестики, якщо не помиляюсь, тут на кінчиках листочків. То, я думаю, тут вже буде цікаво вишивати цей дизайн. І тут він йде на чорній основі. І також от розмір 12 на 17 сантиметрів. Ось така краса. Так, ну давайте те, що я вже показала. Так, два ось таких набора. Це такі наборчики для створення янголів. Тут в набір входить все потрібне. Тканина, мережево. Ось ця прищепка дерев'яна, крильця. От залишається лише намалювати обличчя, ось таке гарненьке, зробити волосічко і, ну, звичайно ж, вишити і шити. Там всередині, я думаю, є інструкція, як все це зшивати. І це також наборчики від Leisure Arts. І далі покажу вам ще наборчики в цих же червоних упаковочках, щоб вже до кінця показати все і, так би мовити, забути про них. Це ось таких три наборчика. Ви вже знаєте всі цю серію, хто постійно дивиться мій канал. Я збирала цю серію, зібрала всі 11 наборів. От, але в мене вона трішки в інших упаковках, таких біленьких, виходила. І називалась Holiday Stars, а це, як бачите, серія Holiday Time. І вони йдуть під різними артикулами. От, ці артикули на сімку починаються, а ті, що в мене, на трійку. Ну, ось я саме оцей лот купувала заради оцих трьох наборів. От, тому що вони дуже гарні і хотілося придбати їх для свого магазинчика, а все інше було як доповнення. Але ж кажу, деякі набори виявилися дуже-дуже цікавими. Наприклад, як ось цей наборчик. Я не знаю, що це за фірма. Ось це, скоріш за все. Тут в наборі йдуть ось такі три рамочки для оформлення. Ниточки, тканинка. Ну, я думаю, не обов'язково шивати на цій Аїді. Це, звичайно, Аїда 14-го акаунту. Можна взяти якусь рівномірочку і вибрати можна навіть якісь інші малюнки. Може, якісь там, багато знаю, французьких вишивальниць є. Невеличких дизайн можна вишити на якомусь мілкому каунті і оформити ось в такі гарні рамочки. Що ось такий наборчик. Також мені сподобались дуже ось ці два набори. Також я не знаю, що це за фірма. Ну, скоріш за все, ось це фірма. Самі наборчики, якщо з малюнок да, дивитися, ну, не дуже вони цікаві. Хоча ось цей вид медик на гойдалці непоганий. Але чому не цікаві, тут в наборах йдуть ось такі тримачі вже в комплекті. Звичайно, тканину краще замінити, от можна і малюночки замінити, але ось дивіться, які гарні тримачі, можна так чудово оформити свою вишивку. Тут такий трішки побільший тримач іде, цей трішки менший, але на мій погляд дуже-дуже цікаві набори. Так, наступні два наборчика, це із серії
Вайрімсі. Це такі невеличкі наборчики від Dimensions. Вони вишиваються на пластиковій основі або на вініловій. В цьому наборі йде така пластикова основа коричневого кольору. Тут йде бежева основа вінілова. І вишиваються ось такі гарні, чудові, ну, можна сказати, іграшки, прикраси. Так, можна і ялинку ними прикрашати, ну і просто по сезону прикрашати інтер'єр. Ну, це зимова, так, тому що до Санти летить пташка, лист несе. А ось така рукавичка схожа більше, знаєте, на якусь садову рукавичку, хоча може і просто зимова рукавичка. Так що ось такі два наборчика. Така краса. Так, далі. Ще один такий дитячий сюжетик. Також можна купити дитині для того, щоб вона тренувалася і пробувала вишивати. Ось такий з іграшками кумедний дизайн. Ось такий наборчик для створення новорічної іграшки. Тут в наборі йде вже мережево, йде оця основа, на яку потім натягується іграшка, і можна створити ось таку гарну, чудову іграшку. Ось такий невеличкий наборчик, тут йде в наборі тримач уже ось такий дерев'яний. Також, мені здається, краще замінити основу на якусь рівномірку, і буде гарно виглядати. Стрічка є, щоб цей бантик зав'язати, тож можна швиденько зробити таку невеличку прикрасу. Далі йдуть 4 ось таких набори. Це набор для створення листівок новорічних, вишивається ось такий дизайн, є в наборі така ось листівка, бачите, вона йде, там навіть конвертик йде, в який потім можна вкласти листівочку і подарувати якійсь близькій людині. Ось такий набор. Два однакових наборчика, а потім ось такий зі сніговичком і котятами. От. Тут також іде листівка з зеленим принтом. І є ось такий Санта. Тут іде листівка з червоним принтом. Такі гарні наборчики. Так, набір ось такий. Чобіточок, я пам'ятаю, Галі, нічна вишивальниця, вишивала. Мені здається, вона два чобітка вишивала. Ось такий з лялькою. І ще є з солдатиком для своїх діток. І можна оформити ось в такий маленький чобіточок на ялиночку. Ще такий цікавий набір для створення брошки з фетру. Тут, як бачите, дуже дивно, так? Потрібна ось одна червона паєтка, і мені здається, ну тут або червоні, або якісь прозорі, і ось тут трішки беленьких, але дивіться, який пакунок, там різні. І жовті, і зелені, і червоні, і білі, не знаю, куди їх пришивати, може просто вирішили додати їх до набору як бонус. Всі вже детальки вирізані, нічого вирізати не потрібно, все гарненько так прорізано. І залишається лише створити таку брошку. І ось навіть є тримач для неї. Бісерочок також іде в наборі. І останній такий наборчик з таких маленьких. Ну, я маю на увазі для створення ялинкових іграшок. Це ось такий набір з сніговою кулею. Він іде двосторонній, можна односторонній вишивати, я думаю, і фетром заклеїти. Можна зробити двосторонню іграшку. Тут іде також вінілова канва, йдуть ниточки, бачите, йде різного кольору металік, жовтенький, синенький такий блакитний. Тож вийде така гарна, яскрава іграшка. І навіть є ось стрічка для підвіса. Трішки тут лопнула упаковочка, але думаю, то не проблема. Так, далі покажу вам такі вже більш великі наборчики. Ось такий набір. Це Dimensions із серії наборчиків для вишивки на одязі. Як ви бачите, вишиту на светрі на якомусь. Ось таке янголятко, точніше янгол, так, він тут прикрашається ось такими зірочками, металізованою ниточкою, всі ці матеріали йдуть в наборі, тут лише немає основи, так, тому що мається на увазі, що ви пришиваєте оцю основу до светра, вишиваєте, потім ви смикуєте оці ниточки, але, я думаю, у всіх у нас є основа вдома в запасах, можна спокійно вишити такий гарний, чудовий, святковий дизайн просто на шматку тканини і не обов'язково вишивати на одязі. Ну, а якщо бажаєте, можна, звичайно, і на одязі вишити, а чому б і ні.
Далі ось такий набір з такими гарними котятами. У мене також є цей набірчик, лежить в запасах, чекає свого часу, коли я зможу його вишити. Хтось може також і для себе придбати ось цих гарних трьох чарівних котят, і які спостерігають за ось цими маленькими, такими товстенькими пташенятами. Ось такі ниточки. Зараз цей набір вишиває на YouTube, показує Вікторія з каналу Kitten Sony and Cross Stitch. Якщо я не помиляюсь, якщо я правильно назвала канал, Вікуль, якщо помилилася, вибачай, бо в мене з пам'яттю дуже погано. Ну, я посилання залишу під відео, сподіваюсь, не забути про це. Так, і покажу ще отаких два невеликих набори. Це Dimensions, ось такий маячок зі звичайної серії. Це, як бачите, не Gold Petite, да, просто Petite маленький наборчик. І ось такий гарний маячок. Він буде трішки яскравіший, ніж на обкладинці, бо у ниточки, подивіться, такі більш насичені. Але все одно такі, знаєте, спокійні відтінки і дуже такий цікавий дизайн. У мене, до речі, такого ще немає набору, але сподіваюся, колись з'явиться. І ось такий набір. Це буцила, таке тигреня. Бенгальський тигр, мабуть, називається. Набір відкритий, але все на місці. Ниточки запаяні в окремий пакетик. І лише просто не оригінальна упаковка. І ось такий гарний маленький тигр. Так, що ще? Ще приїхало декілька наборів. Ой, щось в мене тут уже завалилось все. Так, моя барикада. Так, ось такий набір від компанії Мілхіл приїхав. У мене також є такий набір, буду його залюбки колись влітку вишивати. Такі соковиті полунички, ось такі. Гарні кольори бісеру, ниточок, там десь другий пакетик, не буду вам шелестіти сильно, він там є. І ось така гарна бджілка, до речі, дуже гарно промальована і дуже охайна, що для Мілхіл останнім часом, знаєте, дуже дивно. Ось такий набір. Так, ще придбала ось такого Санту. Це новинка осені 2022 року. Там в серії йде три таких Санти. І цього разу приїхав ось такий. Минулого разу у мене ось такий продавався. Ну, цього разу вирішила такого привезти. Ось такий Санта. І приїхали ось такі наборчики. Два ось таких ключика зимових. Це також така трилогія. Це набор 21-го року. Там три ключика йде в серії. Осінній, весняний і зимовий. Літнього чогось немає. Не знаю, чому вони вирішили лише три створити. Тож, ось таких два зимових ключика. І приїхало два ось таких осінніх, але не знаю, де я другий поклала. Ну, приїхало ще два ось таких ключика. Вони однакові, тож, думаю, неважливо, якщо я покажу вам лише один. В мене зимовий є ключик такий, і хочу собі придбати, звичайно, ще осінній, весняний, але трішки згодом. Ну, а поки будуть продаватися в моєму магазині. І бонус для тих, хто дивився до кінця, просування в моєму, знову хотіла сказати, янголі, а це ж не янголі. Як бачите, перша бобінка доходить до логічного завершення, і ось тільки в мене вже вишито, трішки вчора повишивала, небагато, але ж гарні все одно такі просування. Буду зараз, домонтую відео, якраз зараз це монтую, і там в мене нема, знаєте, такого логічного завершення відео обривається просто на півслові. Тому вирішила шматочок дозняти, щоб і показати просування, і нормально завершити відео. Тож, я йду монтувати, завантажувати відео на YouTube. Тож, сподіваюсь, ви гарно провели час, переглядаючи це відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте йому лайк, мені буде дуже приємно. Пишіть обов'язково коментарі, я залюбки з вами поспілкуюсь. Завжди з нетерпінням їх чекаю, тож обов'язково залишайте. Якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь і буду чекати вас в моїх наступних відео. Що ж, на цьому бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте в безпеці.
віримо в наше ЗСУ і чекаємо на перемогу. Всім па-па!